Є вже редакція комітету, вона дуже відрізняється від редакції президентської. Більше того, ситуація є така, що цей законопроект не вноситься в сесійну залу. І я думаю, що, на жаль, справдились найгірші мої передбачення, що цей законопроект потрібен був як фіговий листок, який повинен був прикрити сором ключового закону, заради якого він і вносився. Це про особливий статус окремих територій Донецької, Луганської областей, які продовжили ще на рік, там, де є призначення поліції народної силовиками, бойовиками, там, де є призначення бойовиками своїх суддів, прокурорів. Я думаю, що заради цього цей законопроект тільки і вносився. Коли він став непотрібний, ніхто його в зал не вносить, і тому шанси, що його внесуть, дуже малі. Чи буде він ухвалений? Наша фракція буде голосувати за варіант, який допрацювала комітет відповідний. І я думаю, що тут залежить тільки від того, коли він з'явиться в сесійній залі. Само названня закону і основні положення, вони абсолютно не відповідають. Закон спочатку називався про реінтеграцію, тепер в відносині суверенітету, але там нету ні реінтеграції, ні суверенітету і нету головного, яка ціль. Я більше бачу, що це закон не о мирі, це закон о війні. И поэтому, естественно, я его не поддерживаю. Он больше сам ситуацию провоцирует. И там нету ничего, что связано с реальной помощью тем 3 миллионам, которые оказались на оккупированной территории. И он нас не приближает к миру. А закон, о котором вы спрашиваете, он как раз с нашей точки зрения он ничего не дает для восстановления ни мира, ни реинтеграции этих территорий, ни для чего. Это набор неких деклараций и лозунгов, которые ни к чему хорошему не ведут. А он хуже может сделать, если вы говорите, что это просто набор деклараций? Ну, думаю, что если он не делает лучше, то он, наверное, делает хуже. Потому что я считаю, что все, что не касается на сегодня день, что там позиции наших международных партнеров, все, что идет вразрез с Минскими соглашениями, вредит Украине. С 2014 года вимагаємо, чтобы Россия была визнана оккупантом, а окуповані нею території окупованими. Єдине, що ми хочемо, щоб на Росію при цьому поклали юридичну відповідальність цим законом за порушення прав людей на окупованих нею територіях і за руйнацію там інфраструктури. Я вже більше року з фракцією не спілкуюсь. Ну, ваша особа. Тому що якраз фракція, на жаль, підтримала цей закон, а мої погляди за 3 роки категорично не змінилися. Як я вважала, що цей закон капітуляційний, так і зараз вважаю. Просто це більшість членів фракції вже не цікавить, що відбувається на фронті, але зараз не про фронт іде мова, а про те, що для нас це принципово. Цей закон можливий тільки тоді, коли не буде ссылок на Мінські угоди і їх узаконення, і не буде ссылок на резолюцію ООН, які теж ссилаються на Мінські угоди. Інакше це повна капітуляція. Якщо в законі, в даному разі, у нас комітет зараз не підтвердив, там були біля 10 правок, де ми вводимо чіткі терміни, коли капітуляція почалася. Тобто окупація Донецької області почалася і коли окупація почалася Луганської області. Якщо цих термінів не буде, всі слова про те, що окупація відбувається, це для законотворчості і для міжнародних структур нічого не значить. Просто дефініція, що таке окупація російськими військами, якщо немає чітких зазначених термінів, вона не існує. Тому в такому розрізі, як зараз затвердив комітет, на жаль, голосувати не можна. Якщо вдасться ще добитися кількох принципових моментів, тоді можна обговорювати. Так, як зараз – ні. Я бачу тільки військовий шлях. Мирний шлях у нас вже триває з вами 3 роки. З дня введення угод в силу, це 9 вересня 2014 року, я чудово пам'ятаю цей день, тому що
ми якраз тоді з добровольчими батальйонами Збройними силами України просувалися, якраз відстояли тоді широкі на наш цей останній плацдарм. І на той час у нас дійсно не вистачало сил обороняти свою землю, у нас не вистачало сил мати грамотний наступ. І я надіялась, що якщо ми взяли цей передих там і настояли на Мінських угодах, що вони нам що-небудь вирішать. З 2750 кращих громадян України, які загинули на фронті, 2000 це загинули під час мирних Мінських угод. Да, если он в версии комитета будет. Украине нужен не столько мир, сколько победа. Потому что мир в том контексте, который он сейчас преподносится в основном из уст оппозиционного блока Медведчука, равно капитуляции Украины. Нам нужна победа над Россией, только победа над Россией сможет обеспечить нам возвращение оккупированных территорий и Крыма, и Донбасса. Если мы будем своей целью ставить мир, либо просто любой ценой реинтеграцию, даже на условиях России, мы потеряем в итоге не только Донбасс и Крым, но и всю Украину. Ну, для меня победа – это та ситуация геополитическая, при которой Украина становится основным союзником западных государств, членом НАТО. Мы экономически реформируем модель и организации государства, и организации нашей экономики. Вот. И в стратегическом плане консолидируем все международное сообщество против России. Фактически, если видим ситуацию, когда Россия под экономическими санкциями, под разными, скажем так, да, ну, проблемами, которые ей обеспечена эта международная коалиция, начинает либо менять режим, либо трансформироваться из середины. И когда мы будем говорить, что нашими оппонентами в России уже не будет путинский режим или постпутинский режим, это будет демократическая Россия в тех или иных границах. Мы можем, я думаю, вполне спокойно рассчитывать на то, что за международные кредиты, за международное признание, помощь нам будут возвращены Донбасс, Крым и прочие оккупированные территории. То есть пока Россия существует при этом режиме вот, и в этих границах территориальных, я думаю, что окончательной победы Украины мы не достигнем.